оцінює наші дії, намагається діяти в тому числі і з допомогою флангових ударів. Це, в принципі, російська така тактика, яку ми бачаємо на усіх напрямках, і Оріхівський не є виключенням. Тобто флангові атаки, флангові удари для того, щоб робити, якщо там не котли, то принаймні по флангах обходити і затискати певні клечні. Поки що це невеликі групи. Зрозуміло чому, тому що сіра зона, є вогневе ураження з нашого боку артилерії. Зрозуміло, що і з їхнього боку теж артилерія працює. Авіація – це найголовніший козир, який у них на сьогодні є. Це те, що їм допомагає рухатися вперед. Все інше, зовсім би не було в них рухів, а так авіація. Тому для нас це проблема. Авіація – це проблема.